Навчальним закладам Тернопільщини рекомендували перейти на дистанційне навчання з 22 до 24 лютого. Про це розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома. Ми отримали лист Міністерства освіти і науки України саме з рекомендаціями для місцевих органів влади та усіх закладів освіти, які знаходяться на території не лише Тернопільської області, а й інших областей, щоб з 22 лютого по 24 лютого включно заклади освіти здійснювали навчання в дистанційному форматі. У листі Міністерства освіти йдеться про те, що це превентивний захід перед річницею початку повномасштабної війни Росії проти України. За словами Ольги Хоми, таке рішення громади можуть приймати самостійно. У 24-й школі Тернополя вчитимуться дистанційно 23 та 24 лютого, розповіла заступниця директора навчального закладу Олена Зарічна. За її словами, 22 лютого діти до школи підуть. У нас все готово для того, щоб можна було кудись сховатися в разі небезпеки. Класи розведені, ми навчаємося в дві зміни. Початкова школа вранці, для них є достатньо місця в сховищі, а старша школа, починаючи з 5 по 11 клас, в другу зміну. Олена Зарічна показує укриття школи. Наше укриття знаходиться під блоком шестирічок, воно достатньо велике. Всі вікна, які виходять низькі, які виходять на вулицю, закладені мішками з піском. У нас є запас води тут, тут є вентиляція також, тут труби, світло. Якщо світла немає, вмикаємо генератор. Тут туалети, тут зона Wi-Fi, тобто тут все підлаштоване під те, щоб діти могли посидіти, перечекати тривогу. Станом на 18-ту годину в 26 громадах Тернопільщини з 55 вирішили навчатися дистанційно. Про це розповіли голови цих громад. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.